Служба безпеки України повідомила про підозри двом проросійським пропагандистам на Черкащині. Мешканка Черкас відкрито підтримувала окупацію частини території України, а також заперечувала військову агресію Російської Федерації проти нашої держави. Також мешканець Золотоніського району вів проросійську пропаганду через заборонену в Україні російську соцмережу «Однокласники». Матеріали з ворожою символікою та заклики сприяти окупантам він поширював із власного акаунта. Слідчі СБУ повідомили пропагандистам про підозри за частиною 3 статті 436. Виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії РФ проти України.